Ще як я переводжу приймач в режим на наружную антенну в режимі середніх хвиль. Робиться все так. Зробимо гучність. Так. Гучність ми перевели. Так, ставимо 17-15. Як пиво. 17-15. Так, є діапазон. Тепер переводимо на скан. Зажимаємо цю клавішу униз, щоб йшло униз. Такий буде зараз ефект на середніх хвилях, що буде працювати оця от зовнішня антенна. Можна вже зупиняти скан. Переводимо гучність. Бачите? Білий – це корпус. А оцей це вже антенна. Ну, чи отак. Зараз, утягуємо.